Депутати підтримали питання про внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік. Миколаївці відсвяткували День вишиванки. Навпроти обласного палацу культури відбулася танцювальна акція та концерт. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Під час 26-ї позачергової сесії обласної ради депутати підтримали питання про внесення змін до обласного бюджету Миколаївської області на 2019 рік. 39 мільйонів гривень державної субвенції депутати мали розподілити відповідно до реалізації проєкту нової української школи. Це, так за все, новий освітній простір, нова українська школа, який вже є поділений, і не ви визначаємо, на який де, розчитаний на всі перші класи, щоб придбати дидактичні матеріали. Наша задача і прохання, щоб просто прийняти ці кошти, щоб ми їх могли відправити громадам, селам, селищам, щоб вони могли придбати відповідні матеріали, і ми зайшли в навчальний рік з усім необхідним. Це і придбання, і оснащення нових кабінетів в закладах освіти, які ми розпочали минулого року. І також тут визначає депутатський корпус, і є вимоги загальні, які існують. В свою чергу депутат облради Ігор Івануна запропонував наступне. Не підтримувати цей бюджет. Не підтримувати цей бюджет. А вже на наступному тижні конструктивно з депутатами провести бюджетну комісію. Розподілити фінансові кошти так, як треба, а не так, як їм хочеться. Тому не маніпулюємо, а знаходимося в діалозі. З проханням внести зміни до бюджету до депутатів звернулися голови миколаївських об'єднаних територіальних громад. Якщо ви не голосуєте за бюджет, хай він навіть вам не влаштовує, але він зроблений для людей. І якісь люди отримують від цього якісь вигоди для себе. Будуть нові дороги, буде інсулін той же самий, будуть організовано, я бачу у вас ветеранські організації, тобто ви зараз кошти ці затримаєте. Депутати тричі голосували за перерозподіл бюджету. З третьої спроби рішення затвердили. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Навпроти обласного палацу культури відбулася танцювальна акція та концерт, приурочені до Дня вишиванки. Участь у заходах взяли понад 1000 містян. На площі фестивальній збирається молодь. Це дошкільнята, учні загальноосвітніх шкіл та студенти. По всіх закладах освіти сьогодні пройдуть схожі акції. І гасло цієї акції «Вишиванка об'єднує всіх». Навколо фонтану вишукались хлопці з українськими прапорами. Учасники готуються до флешмобу. Всі в вишиванках. Сьогодні я в народній вишиванці. Пробула сьогодні, щоб станцювати флешмоб разом з іншими на тему української вишиванки. Для мене це символ України, української мови, українського народу. Він означає патріотизм людини. Був дуже складний, танцювали багато людей. Мені сподобалось, да, дуже. Тому що багато позитиву, танцювали багато людей, всі сміялися, раділи. Після танцю почався концерт. Під час заходу люди могли ознайомитися з виставками народної ужиткової творчості учнів різних шкільних та позашкільних навчальних закладів. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому в мене все. Зараз я передаю слово своїй колезі Олені Клепі. Ми з вами зустрінемося о 8:30.